Благослови Пресвященнейшего Благовестителя стопозвоенного листа Луки. Господний Евангелій доносі нас Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Премудрий спрості, бій, слухаємо святої Евангелія. Від Луки святої Евангелія читання. Час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня, синагогу і став, щоб читати. Йому подали книгу, і він, розгорнувши її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене, послав мене благовістити вбогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав їй слузі і сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: «Сьогодні збулося писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і дивували словам ласки, які виходили з уст його. Тобі, Господи, слава тобі. Отець Діакон сьогодні читали Євангеліє, то мають приємність і проповідь дати. Старався. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! В жидівській традиції вони свої книги релігійні не мають складені так, як ми, а мають по-англійськи називаючи scrolls. Я не знаю, як по-українськи і звичай є, що вони беруть скручені ті папери і мають довгий стіл. І вони ті scrolls дають на той стіл і відмовляють псалом, і ходять там і назад. І той папір розкручується і скручується. Як закінчують той псалом, розкривають той папір, і Бог рішає, що вони будуть читати. Щоб вони не рішали, а Бог рішав. В сьогоднішній Євангелії ми чуємо, що Ісусові подали книгу Ісаїя. І Він вибрав читання. Ви всі в семінарії брали філософію як частину ваших студій, ви брали логіку. Закінчіть цю думку. Бог вибирає читання. Ісус вибрав читання. Ісус є Бог. Так що навіть в тих читаннях для нас, людей, є
Пригадка пригадує нам, хто то Ісус є. Не тільки син Йосифа і Марії, не тільки добра людина, не тільки той, що чуда творить, не тільки той, що молиться, не тільки той, що збирає громади і навчає їх. Ісус є Бог. In today's gospel, I won't read the entire gospel, but this is the gospel where Jesus is a temple, and he's given a scroll, and he reads from the book of Isaiah, and this is what he chose to read. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim release to the captives, recovery of the sight to the blind, to deliver those who are crushed, and to proclaim the favorable year of the Lord. We too are anointed through our ordination in the ministry. We too are called to heal the brokenhearted. We too are called to proclaim release to the captives. We too are called to have the blind recover their sight. Not by miraculous means, but to see the world as God intended it to be. To see God's presence, sometimes in the ugliness of the situation. We too are called to break the illusions for people so they truly can experience and see God in this lifetime. We too are called to deliver those who are crushed through counseling and compassion. We too are called to proclaim the favorable year of the Lord. If Jesus was called to do God's work here on earth, we as priests are called to continue his work, to continue to do the God's work in the same light, in the same way as Christ himself. This gospel is not about what Jesus was called for. This gospel is about what we are called for. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!